Уже за два дні спати будемо на годину менше. Українці переходять на літній час. Такі годинникові маніпуляції, кажуть лікарі, загрожують стресом і погіршенням здоров'я. Як уберегтися, Олена Берестенко. У цьому годинниковому царстві до півтисячі хронометрів літній час тут вимушено ігнорують, бо стрілки годинників довелося переводити у десяток рук. Я не знаю, як в інших робиться, але ми не робимо, ми не переводимо нічого, немає сенсу в цьому. Ігнорують перехід на літній час і в черкаському звіринці. Тут годинник один, біологічний. Людська суєта тваринам ні до чого. То животные живут немножко в другом временном как бы, измерении, ну в нашем понятии. Да? То есть если, скажем, та же муха там, живет во взрослом состоянии, живет там несколько недель. Від зміни часового режиму не страждає і меню тварин. Що годують їх пізніше, ті не відчувають, бо і так увесь час на вимушеній дієті. У нас є і голодний день, тобто той день, коли не дається взагалі ніякого корма. А є так називаємо день, коли ми даємо живі корма. У людей усе куди складніше. Аби пережити годинникові маніпуляції, лікарі радять поберегтися, спростити меню та налагодити сон. Желательно перейти на более здоровую пищу, не нагружать организм алкоголем и какими-то там тяжелыми продуктами. У перехідний період у групі ризику пенсіонери та недужі, бо перелаштовується робота всього організму. Найбільше потерпає серце. В утренні часи у нас активно йде робота ендокринної системи, в частності виділяються стресові гормони, і, як правило, в утренні часи у них і бувають інсульти, інфаркти. Аби призвичаєтесь, медики радять змінювати режим дня, не зволікаючи. Слід засинати та прокидатися хоча б на півгодини раніше. Олена Берестенко, Роман Буша, Віка, новини.